велика кількість гектарів, я точно навіть не знаю, не можу вам сказати. Це, напевно, питання до сільського голови. Але там велика кількість гектарів, велика кількість ділянок буде введено в межі села Петки. Вони зараз, це не мова не йде про те, що там зміниться власник, чи якісь там в когось заберуть землі, кудись добавлять. Вже все, генплан розроблений давним-давно. Ці землі залишаються в приватній власності тих жителів, господарів, так, в яких вони були. Тільки зараз на них можна буде вести вже житлове будівництво. Можна буде прокласти каналізацію, забезпечити людей там водовідведенням від приватних будівель. І всякі такі господарські речі, які потрібні селу, конче потрібні. Тому що генплан, зміна меж відбувається не кожен рік. Там згідно законодавства раз в 5 років можна змінювати. А це ж великі кошти, організаційні затрати, так що тут для села це раз в 20 років, 30-50 може відбути зміна меж села Петки. Так що це ключове питання для села.